Сума це така історія, ну, але це би інший вечір, щоб воно бути. Як на Жені Нестерович познайомилися і як оце от разом книжка виникала, ну, це ж нереально зараз відповісти. Кохана моя, чи ти чуєш, яка холоднеча? Смертний протяг, сказала би Марта, а Марта знає сенс. Не врятує ніщо, ні мовчання, ні зустріч, ні втеча. Не врятує ніщо, бо у холод зникає все. А це інша історія, коли двоє людей зближуються і коли здається, що один другому щось розповідає, а насправді двоє вибудовують цілісну картину, ту, через яку вони взагалі можуть один з одним комунікувати якось. Проростає цибуля і яблука в ягоді потроху. Розсипається в прах великодній вінок на стіні. Допиваю вино, що пробило минулого року, і жбурляю пляшки за вікно, не існуючи сніг. Це все міфи, що є якісь натхнення. Просто є люди з певними психічними відхиленнями. Ну, не психічними, ну, скажімо, нейрофізіологічними, бо психічне відхилення звучить якби комутація негативна. Ну, в них там працює якась машинка. Хтось чує ноти, хтось там бачить якісь кольори по-іншому. Є ж 10 чи 15% людей взагалі самі естетики, так, які пов'язують, наприклад, слово з кольором або звук з кольором. Треба брати, кохана, ці шкури, поїджені біллю, і виходити з дому і переступати поріг. І рушити на південь, у край, де ще є заметілі, щоб упасти обличчям у білий, незайманий сніг. Ще пишу вдома собі, то в мене відкритий словник синонімів завжди. І навіть словник українських Рим. Я б одного разу знайшов Риму песик, кістрик. Але я постійно різними справами займаюся. І музикою в тому числі. Ну, тому що просто бути в курсі постійно слухаю якісь там, сам слухаю лекції. Так. Це, кажу, це окрема довга історія. Це взагалі мав би це бути написаний про хаськівський роман, але навряд чи.